Напередодні в досвіта російські терористи накрили вогнем приватний сектор Костянтинівки. Гатили з реактивних систем залпового вогню. Одна з ракет поцілила в будинок і вбила господарів. Внук виліз з дому. Він з тої сторони спав. А дочка з зятя ситий погибли. 4 утра прилетіло, я не пам'ятаю. Все в пилюки, вскочив, думаю, що таке. Іду відкриваю, а там хорошо там висіло там. Вон. Доски і двері, а тобі я упав туди, 1.5 метра висота. Черговий кривавий злочин росіяни скоїли близько 3 години дня. Рашисти обстріляли село Дружба з артилерії. Жертвами стали 2 дітей. Вони не встигли сховатися. 10-річний хлопчик і 16-річна дівчинка, брат і сестра. Вони отримали поранення, несумісні з життям. Крім того, у тому ж селищі під час обстрілу була поранена літня жінка. Вона доправлена до лікарні. Ввечері російська авіація завдала удару по Нью-Йорку. Там 4 загиблих та 3 поранених. Щодня гучно і в Авдіївці. Росіяни цілеспрямовано рівняють місто із землею. Ситуація в Авдіївці стабільно важка. Прильоти регулярні. З того часу, як був останній раз, додалося ще десь 40% нових прильотів. В основному криє авіація. Тобто зносить будинки. Дуже-дуже сильно. Ворог намагається одночасно оточити місто та увійти до нього. За останній час було ворогом предприйнято досить багато штурмових дій. Найбільш страждає це 9-й квартал та стара Авдіївка. Противник регулярно наносить артилерійські обстріли та авіаудари щодня. Авіація дуже часто і практично ежедневно є заходи сушок їхніх. Удари відбуваються по висоткам із-за того, що чаще всього противник рассчитывает на то, что будет снята группа там либо корректировщиков, либо БПЛА, которые осуществляют авиаразведки. Хотя по факту, ну скажем, расположение Авдеевки устроено таким образом, что рубежи жилых комплексов многоэтажных, они неинтересны в этом отношении. То есть... Силы обороны не дают ворогу подступить ближе. Недалеко от наших позиций по всей линии Авдеевской, почему-то их трупы воняют, а не наши. А то, что мы видим сейчас, противник, да, пытался постоянно и сейчас пытается продвигаться в сторону Авдеевки. Ну, изначально это все было при поддержке техники, танков, но сейчас техника ближе, чем на 6 километров не подъезжает к Авдеевке. Потому что боятся, потому что ее просто там, ее сожжено просто море. Запеклі бої точаться і навколо міста-фортеці Бахмут. Ворог б'ється за сели Берхівку та Кліщіївку, палить резерви. Кліщіївка вже у напівоточенні. Сили оборони тримають під вогневим контролем шляхи забезпечення ворожого угруповання. Їм тепер на Кліщіївку щось доставляти вже дуже-дуже важко буде. Але ми не торопимося, ми все робимо так, щоб як нам, ну, менше було у нас поранених та втрат при штурмі, то продовжуємо слідкувати та потрошки просуватись. Ворог намагається хоч щось протиставити успіхам сил оборони та тисне в бік Лимана та Куп'янська. Та значними успіхами похизуватися не може. Відсутність перемог та великі втрати підривають бойовий дух окупантів. Підрозділ Ахматострілецького полку окупантів, який бере участь в бойових діях в районі Першотравневого на Луганщині, російські військовослужбовці мають низький рівень морально-психологічного стану. Збільшується кількість бажаючих залишити свої підрозділи та вибути з районів ведення бойових дій до Російської Федерації. Під щільними обстрілами на Луганщині, де окуповані села, люди, які не хочуть кидати рідних домівок, підтримують поліцейські. Від правоохоронців жителі сіл на лінії фронту отримали гуманітарну допомогу. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.